Сотні аварії вантажівки, які витягають із заметів та порти, що змушені обмежити роботу. Всередині січня в Україну таки прийшла зима. Деякі міста засипають снігом. Дніпро, Харків, Херсон, Львів попереджають про небезпеку в Карпатах. Там найближчим часом можливе сходження лавин. А ще абсолютно на всі регіони насувають люті морози. Чого чекати, якої біди вже наробила сніжна зима, дивіться далі. Засипати Україну почало ще зночі, точніше не всю. Снігопади накрили області вибірково. Кіровоградщина. Тут уже під ранок усі дороги замило. Результат – аварії. На трасі Кропивницький-Миколаїв водій Ополя вилетів на зустрічну смугу і врізався в мікроавтобус. Нарахував дорожні та погодні умови, а саме засніженість дорожнього покриття. Результат – один загиблий чоловік та один травмований. Треба бути осторожним, внимательним, треба бути, да. В собі уверен, а в других не уверен. Так і відбувається. Та навіть увага й обережність не рятують. У Дніпрі насипало снігу майже до колін, і на ранок на дорогах буксували всі автівки. Утворились довжелезні затори. Комунальники оперативно вивели на вулиці десятки снігоприбиральних машин. А в області зі снігового полону довелося визволяти швидку, в якій везли жінку в пологовий будинок. Чотири особи були всередині. Також там знаходились породілля, які їхали до пологового будинку. І за допомогою буксировочного тросу витягнули, заметувши медичну допомогу. На Харківщині ситуація схожа. І півметрові замети на дорогах, і рятувальники, яким довелося рятувати медиків. Вони тросом витягли одразу дві карети швидкої. У Балаклійському районі чоловік, який через ліс ішов до автобусної зупинки, впав і зламав ногу. Швидка, що їхала йому на допомогу, злетіла в кювет і застрягла. Лікарі добирались до постраждалого пішки. Чоловіка таки знайшли. Звернулися до нас за допомогою витягнути автомобіль із снігового замету. Вони витягли автомобіль на дорогу, лікарі в цей час пішки пішли до хворого. І після виклику лікарі слідували ще до одного хворого. В обід сніг припинився, та в Харкові на добу до 11 години 14 січня заборонили рух вантажівок, аби вони не заважали чистити сніг. А от хто по-справжньому радий хурделиці, то це діти. Доби випала половина місячної норми опадів для січня. Комунальники й досі розчищають вулиці і посипають спеціальною сумішю. Вечором чекаємо похолодання і, можливо, гололед. Уже з п'ятниці мінусова температура буде як днем, так і ночі. І морози насуваються не лише на Одесу. По всій країні слідом за снігопадом настануть холоди. Майже до мінус 20 градусів. Температура повітря вночі 12-17, в день 9-14 градусів морозу. І 17-18 січня найхолодніші будуть дні. Вночі 16-21, опади припиняються, до речі, в день 10-15 градусів нижче нуля. А в Карпатах прогнозують сходження лавин. Тож у гірських районах оголосили штормове попередження і закликали туристів, які так довго чекали на сніг, не йти в гори. Галина Якушко, подробиці телеканал «Інтер».